Телекомпанія Ковід представляє за підтримки Raid Shadow Legends. Жартую, мене ніхто не підтримує, тільки ваші лайки, коментарі і підписки, за що вам дуже дякую. Так чи інакше, з вами я. Вітаю вас на експрес-уроці по шабльному фехтуванню номер 2. Минулий раз ми навчилися стояти, крокувати, випадати, забирати ногу з-під удару і відкрили скіли кастування першого та другого удару з адекватним кулдауном та виходом у зовнішню та внутрішню гарду відповідно. В цьому відео я розповім, як вберегти від рублячих посягань свій дорогоцінний писок та все, що нижче бороди. При цьому не тікаючи, не ховаючи за спиною у рефері і не вішаючи ікони собі на жакета. Нумо, погнали! Гарди та блоки. Саме завдяки цим двом поняттям фехтувальники століттями уникали препарації від собі подібних. І почнемо ми саме з гард. Гарда – це напівактивний скіл, який накладає дебаф на супротивника, а саме не дає йому наблизити достатньо, щоб дістати до чогось іншого, як руки. А якщо вразлива лише одна зона, то й захищати її легше. Щоб наблизитись, супротивнику доведеться спочатку збити гарду, і навряд в нього вистачить решти очок дії за цей хід для атаки. Всього гарди є 3. Перша гарда – це висяча, і якщо ви не на коні, то використовувати її не варто, але іноді можна. Ну дуже вже її любили в минулому. Щоб поставити цю гарду, простягніть руку з шаблею вперед, перейдіть її лезом вгору, підніміть над рівнем голови і направте вістря прямо в очі супротивнику. І тепер, якщо він сунеться, то саме ліквідується вістря, а вам буде зраховано халявний фраг. Останнє, до речі, це принцип роботи будь-якої з гард. Тож ставимо її і отримуємо потужний дебаф по швидкості атаки, а деякі з ударів взагалі блокуються, і в трубу летить вся наша стаміна. В обмін отримуємо ми тільки баф по дамагу ударів зверху, який в принципі важко реалізувати через дебаф по швидкості. Але так чи інакше, воно їде. А тепер гарда трохи покраще. Це внутрішня. Опускаємо руку трохи нижче рівня плеча і перевертаємо шаблю так, щоб лезо дивилося вліво. І не забуваємо тицяти вістря в очі супротивника. А ось тепер стаміна згорає повільніше. Набагато повільніше. Удари зліва розблоковуються, а ось справа блокуються повністю і без шансів. Проте гарда, вона працює відмінно. А ще краще за неї працює зовнішня гарда. Тож повертаємо шаблю на 180 градусів і прощаємось з усіма дебафами повністю. Всі атаки працюють без штрафів, хоча й багів теж нема наявності. Сама гарда їсть небагато стаміни. Може трошки більше, ніж внутрішня. І нащо тоді інші гарди, спитаєте ви? А суть в тому, що кожна з гард контриться в різний зі способів. То, що спрацює з однією гардою, не дуже допоможе з іншою. Тож регулярна зміна гарди заважатиме супротивнику просто спавнувати свою атаку. А ще це збереже стаміну і є непоганою вправою саме по собі. Тож до своєї рутини варто додати 2 хвилини утримання гарди зі зміною через рандомний проміжок часу на довільну гарду. Під час вправи не забуваємо про трекінг очей супротивника вістрям свого меча. Нагадайте йому, куди ви його насадите, якщо він рипнеться в вашу сторону. З гардами все, і тепер переходимо до блоків. Якщо гарда була напівактивним скілом, що захищав від потенційної атаки, то блок – це активний скіл, що контрить вже реальний удар. А перед тим, як перераховувати блоки по черзі, варто вивчити кілька основних принципів блокування. А ще перед цим варто згадати, на що здатна наша рука. В плані блокування ударів. Для цього я візьму шаблю і виставлю її перед собою ось таким чином. Тепер уявімо, що удар прилітає в пласку частину. Я просимулюю удар з допомогою цієї мотузочки. Клинок легко продавлюється, а при слабкому хваті шабля взагалі може вилетіти з руки. Трохи краще, якщо удар зустрічати лезом, але не набагато, якщо кисть вивернута під якимсь незрозумілим кутом. Зовсім інше діло, якщо кисть знаходиться на одній лінії з передпліччям. Тоді удар зупинити набагато легше, а вся рука дещо спружинить, що дасть баф на швидкість та силу атаки у відповідь. Щодо положення руки, то вона не має бути випрямною. Це нівелює блок, а також дає дебафи на атаку у відповідь. Тому рука майже завжди повинна бути зігнута під прямим кутом. Тепер щодо самого клинка. Його розділимо на 2 частини – сильна та слабка. Сильна частина – це та порція клинка, якою ми можемо заблокувати удар супротивника. Це приблизно третина, яку для наочності я оберну паракордом. Слабка частина – це решта клинка, де звичайний принцип важеля не де заблокувати навіть відносно слабкий удар. До речі, в цьому випадку паракорд дозволить краще зрозуміти ще один принцип блокування. Наприклад, якщо я поставлю блок і почну нахиляти лезо вперед, то проекція сильної частини леза зменшиться, як і мій рівень захисту. Тому блокуємо під кутом 90 градусів. Такий самий ефект буде, якщо нахилятиму лезо безпосередньо на себе або від себе. До того ж, в першому випадку атака навіть низького рівня буде його пробивати, а у другому випадку до того ще й буде потужний дебаф по швидкості касту інших блоків, ударів та гард. Тож і тут кут повинен бути 90 градусів. Тепер поєднуємо все разом і отримаємо кут 90 градусів по всіх 3 осях, що також можна назвати правилом 3,90. Саме під таким кутом наша шабля повинна зустрічатися з клинком опонента. Пам'ятаємо, що блоки є активним скілом, тож залишатися в позиції блоку не варто, бо так супротивник легко наблизиться на дистанцію атаки. Тепер перейдемо до самих позицій блоків. Почнемо з середньої лінії. Тут господарюють 2 блоки – зовнішній та внутрішній. Чому так називаються? Тому що фехтування є правші та лівші. Називати гарди лівими і правими просто буде неправильно. Тому там, де пузо – це внутрішня сторона, а де дупа – там зовнішня. Щоб зайняти зовнішній блок, ставимо шаблю посередині. До речі, це середній блок, який по користі дещо поступається тренувальним мечам Cold Steel.
Серйозно, не купуйте це лайно. Є купа українських виробників, які за ті самі гроші подарують вам шаблю з реалістичним балансом, якою ви також зможете спарингувати. Добре, поставили середній блок і тепер відводимо руку назовні, десь на годину або на півдругого. Сама позиція має бути комфортною. Рука ледь торкається ребер і нічого не треба нікуди вивертати. Цей блок кастується при ударі по голові, шиї, ребрах та озброєній руці з зовнішньої сторони. Його можна піднімати вище для більш кращого захисту від косих ударів зверху або горизонтальних в голову. А ось опускати його нижче не варто. Такий блок зупинить удар знизу, але значно подовжить каст інших блоків та ударів. Тепер знову ставимо середній блок і цього разу відводимо руку на 10-ту годину. Це внутрішній блок. Він захищає все те саме, що і зовнішній, тільки від ударів по внутрішній частині. Позиція також має бути максимально зручною. Як і зовнішній блок, внутрішній блок може бути вищим і ніяк не нижчим. Тепер повернемо клинок на 180 градусів навколо руків'я і отримаємо внутрішній піввисячий блок. Цей блок контролює всі горизонтальні удари по ребрах та животу, а також в певній степені захищає від косих ударів знизу вгору. Але стрижачий лікоть і положення шаблі робить цей блок повністю непридатним для контрударів знизу вгору під певними кутами. До нього є і відповідний зовнішній блок. Тож повертаємо шаблю майже на 360 градусів і отримуємо блок півкола. Він відмінно зупиняє всі висхідні удари по внутрішній частині, і на цьому його переваги закінчуються. Адже напряму з цього блоку неможливо виконати жодну з атак, хіба що крім уколу. Але цей блок є, і він працює коли треба, тож включимо його в наступну вправу. Спочатку ставимо зовнішній блок, міняємо на півкола, тепер піднімаємо лезо і ставимо внутрішній блок, а потім міняємо його на піввисячий зовнішній. Піднімаємо клинок і знову опиняємося в зовнішньому блоці. Така вправа прокачує швидкість кастування блоків, тож поробити їх хвилину не буде зайвим. Тепер нижній блок. Щоб його поставити, повністю вириваємо руку під кутом 45 градусів вниз і ставимо шаблю паралельно до землі ось таким чином. Цей блок очевидно зупинить все, що летить знизу вгору. Його також можна зміщати трохи в сторону, блокуючи косі удари, але не треба робити це дуже сильно. І для останнього блоку піднімаємо руку вгору над головою до кута приблизно 45 градусів і знову згинаємо лікоть до прямого кута. Це називається блоком Святого Георгія або просто блок голови від вертикальних ударів зверху. І це був останній із блоків. Сюди також можна було додати і цей, але він як ніж Counter-Strike. Профі використає автоматично, а решта буде зливатися десятки разів в намаганнях поставити красивий блок в будь-якій незрозумілій ситуації. І тепер я додам до рутини вправу по блоках номер 2. Початкова позиція, нижній блок. Далі верхній блок. Тепер внутрішній. Міняємо на зовнішній. Провертаємо до зовнішнього піввисячого. Ставимо внутрішній піввисячий. І знову нижній. Ця вправа прокачує скіл зміни блоків однієї лінії, а також трохи підкачує плечі. Ще одна класна вправа – це кастування кожного блоків по черзі, з кожної з гард по черзі. Всі блоки з висячої гарди, далі всі блоки з зовнішньої гарди, потім всі 7 блоків з внутрішньої гарди. 3 кола на день буде достатньо для початку. І на цьому все по гардах і блоках. Дякую за увагу. Не забувайте на виході натиснути вподобайку, а також підписатися і пробити в дзвіночок. Це значно пришвидшить вихід нових відео. Тренуйтеся вдома, бережіть себе і до зустрічі в нових відео.